це небезпечно. Перекидує м'яч і 1-0. 1-0 на користь руху. Бачите? Таки завчасно ми почали говорити про те, що перший тайм може завершитись без гольової нічиєю. 1-0. Лівий захисник руху Володимир Бідловський. Ну, в стилі а-ля Платіні. Ну, болівальники зі два гравця підтягнули суперника, тому що передня штанга стійка і м'яч вилітає в ворота. Тут вже нічого не скажеш. 2-0. Рух забиває другий м'яч. Ось вам і бачите, як то кажуть, вийшла небезпечна передача з кутового від Бідловського на ближню стійку. Простріл і проштовхнув м'яч в ворота. Ну, мені так, люб'язністю на люб'язність відповіли і гості. Вже Опряв віддає знову м'яч на атаку. І от атака правим флангом для гостей. Ось небезпечний момент. Удар! І м'яч залітає в сітку. Таки ось вам затяжна атака. Завершилась тим, що гості один м'яч відіграли. Ну і хто ж забив, як не капітан команди,